На цьому тижні лідер вільного світу Дід Лунтік – тріумфатор. Він врятував іранську цивілізацію, звільнив Ормузьку протоку, знизив ціни на нафту в світі та на нерухомість в Дубаї. Разом з Нетаньяху він зробив цей світ трохи безпечнішим та передбачуваним. Як вірно написав Нєвзоров, тепер деякими державами керують не закони, а діагнози. В принципі, нам залишилося дочекатися, коли Лунтік призначить сенатором коня інцитатуса, а Нетаньяху оголосить про план остаточного вирішення іранського питання. В світі уявних друзів та партнерів Діда Лунтіка Іран капітулював. І тепер настав час разом з режимом брати гроші за прохід по Ормузькій протоці, яка раніше помилково вважалася міжнародними водами. Це гарний хід. Далі я б не намагався захопити збагачений уран релігійних фанатиків, а відкрити з ними спільне підприємство по виробництву повноцінних ядерних зарядів. Добре, а тепер давайте подивимося, що відбувається в реальному світі. Жодна з цілей операції по демократизації Ірану не досягнута. Режим не змінено, збагачений уран не знайдено. КСІР контролює країну. Держава готова до наземного вторгнення, а ракети та дрони поки що не закінчилися і погрожують Перській затоці. В той же час багатьом іранським військовим програмам прийшов кінець. ВПК та економіка країни критично постраждали. Якщо Лунтік передумає і таки нанесе удар по електростанціям та мостам, в Ірані дійсно може початися золота ера чадячих ламп Аладдіна та принцеси Жасмін. Просто вони будуть дуже замурзані, волохаті та без будь-якого натяку на сучасну косметологію. І звичайно, якщо в голові Цезаря не лопне якась судина, це навіть не кінець першого сезону. Про те, що буде далі, поговоримо в другій частині нашого сюжету. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в вогні», мене звати Рауль. Вибачте за голос, трошки захрип. Але ми продовжуємо наш проект. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці відео очікую на ваші коментарі. Лайк обов'язково. І також не забувайте підписуватися і робити перепости усюди, де тільки можливо, бо це серйозно поширює наш проект. Хочете допомогти? На Ютубі є усі наші реквізити під описом до відео, а на Фейсбуці в перших коментарях. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Отже, що буде далі у протистоянні Ірану, США та Ізраїлю? Для цього треба розібратися, а хто переміг. Тут чудово працює відома формула. Якщо Іран не програв США, він переміг. Якщо США не перемогли Іран, вони програли. Ізраїль – країна, яка не має можливості та ресурсів жити в рожевих окулярах або отруювати себе своєю ж власною пропагандою. Я так думаю. І тому Нетаньяху точно знає, що поки у Ірана є збагачений уран, а країна має ресурси та бажання відновити ядерну та ракетну програми, про перемогу не може йти й мови. Таким чином, для Ірану та Ізраїлю це питання життя та смерті, а для США, можливо, просто вирішення проблем зі скандалом навколо острова Епштейна, помноженої на манії величі Діда Лунтіка. На цих перемовинах Іран навряд чи відмовиться від ядерної зброї, він реально буде вимагати відміни усіх санкцій та права на данину з Ормузької протоки. Вони ж переможці, мають право на компенсацію. Але поки усі три країни святкують перемогу, навіть Ізраїль. Ви знаєте, я, мабуть, помилявся з приводу того, що Ізраїль не отруєний своєю ж пропагандою. Сьогодні дивився одного з відоміших російськомовних єврейських блогерів. Ну що сказати, в мене від фанфар ледь вуха не позакладало. За твердженням блогера-експерта, Ізраїль не просто знищив ВПК Ірану та усі ракетні і ядерні програми. Ізраїль довів США, що він кращий військовий партнер, ніж НАТО, що Ізраїль найсильніша армія в регіоні, і тепер арабські країни будуть створювати союз саме з Ізраїлем, бо ніколи не вибачать Іран. А ППО Ізраїля тепер є справжнім бестселером на світовому ринку. Не знаю, не певен. Вірніше, я в це не вірю. На мою думку, бути гарним партнером Трампа – це не завжди бути гарним партнером для США. А стосовно репутації Ізраїля в світі, якщо країна хоче проміняти прихильність Франції і Німеччини на прихильність Ємену та Саудитів, так тому і бути. Ізраїль – незалежна, потужна країна, дійсно з найсильнішою армією в регіоні. Він сам здатен обирати собі союзників та партнерів. Можна ще згадати про Росію, яка передала Ірану супутникові знімки Ізраїля та військових баз США в регіоні. Від Ізраїлю та США досі немає ніякої реакції. Можливо, це нова, дуже специфічна форма партнерства.
Ще раз повторюю, Іран заслуговує усього, що з ним відбувається. Проблема не в його поганості, а в тому, що гарні хлопці його не перемогли і справу не довели до кінця. Це означає, що при владі залишаються релігіозні фанатики, і КСІР зробить усе, щоб через 5 або 10 років іранський режим увійшов у режим безсмертя, тобто прикрився ядерною парасолькою. Надійний партнер Ізраїля, США та Дід Лунтік можуть з легкістю почати гендлювати з Іраном і рекетувати світ в Ормузькій протоці. Дідо вже про це відверто заявив. А про збагачений уран забудуть, або Іран з Росією придумають, що увесь матеріал передано на зберігання до мавзолея Леніна. І що тоді? Росія ж надійний партнер, хіба можна їм не довіряти? Отже, ми маємо декілька сценаріїв. Перше, перемовини провалюються, припинення вогню зривається, Ірану вимикають світло, починається наземна операція або полювання за збагаченим ураном. Ракети та дрони знов летять по країнам Перської затоки, Ормузька протока знов заблокована, нафта летить у космос, Росія отримує надприбутки, які направляє на Донбас. Гроби з морпіхами повертаються в США. Другий сценарій. Лунтік кидає свого надійного партнера і намагається домовитися з Іраном, щоб почати гендлювати нафтою та спільно контролювати Ормузьку протоку. А Ізраїль підписує військові союзи з арабськими країнами, які поважають та люблять Ізраїль за силу та успіхи в економіці та демократії. Найбільш просунуті в обмін на надсучасне ППО відмовляються від ісламу і приймають іудаїзм. Сценарій третій. Лунтік вже зустрівся з очільником НАТО Рюте, де висловив своє незадоволення країнами НАТО, які не підтримали агресію проти Ірану і не віддали США Гренландію. Тепер Лунтік вважає, що настав час вийти з НАТО і залишити його один на один з другом Вольдемаром. Звичайно, усі розуміють, що для цього потрібна підтримка Конгресу, яку Лунтік не отримує за жодних обставин. Тому усе, що він може, перекинути свої бази з країн-зрадниць до країн лояльних саме діду Лунтіку. Але і тут є проблеми. На такі маневри потрібні величезні кошти, а дідо вже і так вимагає 1,3 трильйони на армію. Це повністю суперечить його передвиборчим обіцянкам та ідеології його партії МАГА. Зараз ще рано казати про розкіл всередині ядерного електорату, але протистояння почалося, і Лунтік навряд чи його виграє. На цю хвилину проти нього повстали такі гордони суспільної думки МАГА, як Джо Роган, Такер Карлсон та Марджорі Тейлор Грін. Сумарна кількість підписників цієї трійці приблизно 110-130 мільйонів чоловік. Саме вони привели Лунтіка на посаду президента, і саме вони тепер стверджують, що він остаточно з'їхав з глузду. Ну добре, а що буде з нами? Зеленський каже, що найближчим часом може відбутися тристороння зустріч США, Україна, РФ, щоб продовжити роботу над мирним урегулюванням. Перед цим, звичайно, вже після Пасхи до нас вперше повинні приїхати Грант Чебурек-Вітьков та зять Лунтіка Кушнєр. Це гарний сигнал, бо вони 5 разів літали до Москви і жодного разу не відвідали Київ. Окрім перемовин, ми дуже очікуємо виборів в Угорщині, де путінська миша Віктор Орбан, скоріш за усе, програє вибори, а нова проєвропейська влада розблокує 90 ярдів євро на потреби України. Про це поговоримо в окремому випуску. А поки лише скажу, що саме відсутність грошей прикрутила потужність у нашого президента і змушує його менше впиратися в реальність кривим рогом, а більше використовувати дипломатію та здоровий глузд. Звичайно, в рамках загальної тупні, що процвітає у нашій владі. Вам пропонують порушити 46 статтю Конституції і ввести новий показник базовий дохід. А сюжет вже традиційно закінчимо галактичними новинами. Місія Артеміс-2 повертається на Землю з гарними фотками іншого боку місяця, але знов без доказів інопланетного життя. І тут США знов програють СССР, бо КДБшні попи знайшли інопланетян, навіть не виходячи на край земного диска. Но на самом деле инопланетяне существуют. Они есть. Мы в них верим. Только они живут не на других планетах, и не в других галактиках, и не вокруг других звезд, а они живут совсем в ином измерении. И Церковь давно распознала их присутствие. Не где-то далеко, не на расстоянии скольких-то световых лет, а рядом с нами. И эти инопланетяне – это ангелы Божии.
І тут я знов пропоную серіал на цю тему. Називається «Опівнічна Меса». Історія про те, як легко переплутати слуг Господніх з суцільною темрявою, а ангелів зовсім іншими істотами. А на цьому практично все. Сподіваюся, що мікрофон, на відміну від мого голоса, сьогодні працював набагато краще, ніж минулого разу. Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!